Офіс студії «Мальва» від початку свого відкриття став фотогалереєю. У кілька блоків сформував свої роботи відомий сумський фотомайстер Олександр Сагалаєв. Охоче посвячує відвідувачів у тонкощі мистецької зйомки. Перший блок у нас знят, це техніка монокль називається. Спеціальна оптика, м'яко рисуюча, навіть це не оптика, а з очків лінза стоїть, дуже проста, дуже, скажімо, така вона далека від фотографії, але картинку вона дає інтересну, загадочну, космічну, нереальну, неземну. Далі йде блок, немножко цих робіт у нас вже було, «Огні ночного міста». Тут друга совершенно техніка, друга совершенно оптика, друга совершенно подача, це ночна зйомка, це складна зйомка. Побачити кадр, спеціально шукати його, із тисяч знімків відібрати той самий єдиний. Для майстра фотографія – це не епізод у житті, це саме життя. Тумани – це теж своєобразний, дуже тонка грань, дуже тонка зйомка. Найти туман, побачити його, зрозуміти, поймати і напечатати. Найскладніше – це напечатати, довести до печатного стану. Тому що різні машини по-різному печатають. Где-то з'їдає перспективу, где-то навалить цвітів. Це дуже складно поймати состояние природы, тонкое такое, душевное, и передать его на плоскости картинки. Это очень сложно. За час-полтора я успеваю 1000 кадров снять. 1000 кадров. Из 1000 кадров 2-3 кадра будут рабочие, которые опять-таки покажут эту дымку, покажут это солнышко, покажут этот воздушную перспективу. Это маленькие такие, по крупицам собираются выставки. Оригінальні професійні рішення створюють наступні грані. Ось фотороботи з новорічним святковим настроєм. А ці літні соковиті кадри ніби повертають у дитинство. Використання різної техніки, різної оптики, різних задумок дозволяє потім зібрати і показати багатогранність не тільки мою, як там автора, як художника, а іменно фотографії. Та фотограф живе тоді, коли у нього є печатна фотографія, коли у нього є виставка, коли у нього є роботи напечатані і висять на стіні. Тоді робота живе, вона дихає, вона не вмирає в рамках того монітора, якого ми туди, або фотоапарата, або телефона. У гостей фотовернісажу Олександра Сагалаєва інша думка. Я навіть не розумію, що мені більше подобається, чи його фото, чи його розповідь. Він вже поет, він так розповідає, в тому числі і з технічними моментами. Я людина, яка, ну, якраз технічну частину менше цікавить мене фотографії, його я заслухаю. По большому факту, ми все-таки зібралися, нас зібрала фотографія. І фотографія – це все-таки те, що надруковано, згадуємо, так? От, ну, вона народилась друкованою. І я, йдучи сюди, дивлюсь, о, Сагалаєв, 2010 рік, я повертаю тобі твоє фото. Нормальний фотограф – це коли сфотографував і віддав фото. І від нашого фототовариста, ми тобі, там, подивися, хто на тій стороні зображений. Олександр, вітаємо з персональною фотовиставкою «Грані», ми тебе поважаємо і любимо. Фототовариста, друзі Дагера, тримай. Спасибо. Здається, в сучасному вимірі розвитку технологій кожен із нас, маючи смартфон, може вважати себе фотографом. Однак гості студії «Мальва», імениті й знані фотохудожники та сумчани, що прийшли помилуватись роботами Олександра Сагалаєва, переконані. Професійна фотозйомка – це майстерне вміння поєднати світло і тіні, знайти грані й напівтони, відчути мить саме того кадру якимось шостим чуттям і встигнути його піймати, аби неодмінно подарувати людям. У цьому і сенс професії, яка водночас є і мистецтвом фотографії. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.